Четверту добу бригадами компанії «Вода Донбасу» ведуться роботи на магістральному трубопроводі діаметром 1400 мм другого Донецького водогону, по якому вода подається до Слов'янська, Краматорська, Дружківки, Костянтинівки, Торецьку. Пошкодження утворилося 6 серпня на пікеті номер 9, через що водопостачання споживачів, зокрема Слов'янська, було скорочено на 50%. Ця тема стала однією з основних в ході апаратної наради від 9 серпня. Устранена була дана аварія в воскресенье вечером. Вторника начали заполнять водовую компанию «Донбасса». 8 числа мы снова получаем телефонограмму от компании «Вода Донбасса» с проведением ремонтно-восстановительных работ на магистральном водоводе диаметром 1400 мм, уже пикет 21 от 1 до 2 подъема, снова у них проводятся ремонтные работы. Станом 9 ранку 9 серпня аварійні роботи по напірному водоводу завершені. Відбувається наповнення системи. Однак, за словами гендиректора міськводоканалу, пройде не менше доби, поки в кранах жителів Слов'янська з'явиться питна вода. А поки за заявками, які надходять до диспетчерського комунального підприємства, здійснюється підвоз води. Ось тільки за наріканнями громади сповіщення про це не налагоджено. Для жителів города сразу были разосланы все телефонограммы и на службу городской 15.05 о том, что принимаются заявки на диспетчерскую службу водоканала для подвоза воды. Вчера подвоз воды был организован в детский сад номер 24, детская больница и роддом и адреса абонента по графику. На сегодняшний день есть заявки в количестве 17 человек. График разбит, подвоз воды будет осуществляться согласно разбитого графика. Нужно продумать какой-то вариант оповещения помимо через интернет издания. Диспетчерская служба отзванивает руководителей всех квартальных районов и руководителей ЖЭКов. Это 100% и всех руководителей организации. Хорошо, мы рассмотрим еще вопрос. Для довідки телефони диспетчерського водоканалу 251-38 та 050-471-40-72. Ще однією скандальною темою засідання виявилося скошування трави, зокрема амброзії у місті. Вже навіть працівники виконкому почали виказувати своє обурення щодо неактивності комунальників у цьому питанні. Відповідь керівника управління житлово-комунального господарства була такою. Самі покоси трав виповняються 10 раз больше, чем выделено финансирование. К сожалению, те площади городского совета десятки раз еще больше, чем выделено финансирование. Но работы выполняются. И жертвами выполняются на трудовых территориях, и дорожное освещение на местах общего пользования. Согласно плану финансирования. Я еще раз говорю, жители выполняют всю свою работу, которая даже больше, чем им положено. Звучало еще курорт, насколько я слышу. Курорт мы 5 или 6 раз уже прокашивали. Все территории подходящие курорту, но, к сожалению, все правильно вы говорите, где плиты, только эта территория не городская, а Укрпрофздравница. Я об этом хотел сказать, что много вопросов, которые сегодня задаются по амброзии, не в компетенции ЖЭКов, там те участки, она находится у частного предприятия Укрпрофздравница. И в ее компетенции, они к нам не раз обращались, да, мы чем могли, подарили косы, спонсоры Славкурорту, для того, чтобы они могли, две косы было подарено, вот буквально месяца полтора назад, чтобы они могли проводить эти работы. У підсумку мер зробив розпорядження цієї суботи на території пляжів на Славкурорті організувати суботник за участю працівників міськвиконкому. Торкнулося в ході засідання і кадрового питання. Слов'янське КТП, користуючись присутністю ЗМІ, заявила про пошук кандидатів на посаду працівника, який мав би займатися відловом бродячих тварин. Крім того, завдання зайнятися розширенням штату отримала КП зовнішнього освітлення. Зокрема, на базі підприємства міський голова планує поновити роботу бригади «Зеленбуду». Фінансування необхідного обсягу робіт відбувається своєчасно, а от виконувати їх не встигають через нестачу працівників. Ми багато рапортуємо, що висаджуємо велике кількість дерев, але зиму переживають маленький процент. Тому для того, щоб це все, це теж думайте зараз, це не слова. Розширяйте своє підрозділення людьми. У слов'янських тролейбусах більше не розміщуються рекламні листівки. Нещодавно міськелектротранспорт відчистили від паперових оголошень. Однак припиняти покращувати своє фінансове становище за допомогою надання рекламних послуг підприємство не збирається. Це буде відбуватись більш цивільним способом. Розробляємо стенди для того, щоб упорядочити, привести в нормальний вид
и торопимся и зарабатывать дальше на новые рекламы. Я заметил, что вы отреагировали на то, что навели порядок с листами бумаги рекламными, это правильно. Еще наведите порядок с ценообразованием на наружную рекламу по ценовой политике. У зв'язку з підвищенням тарифів на житлово-комунальні послуги не втрачає актуальності процес оформлення субсидії. У мешканців накопичилось безліч питань щодо існуючих обмежень у її призначенні. Добавляють призначення субсидії на переоформлення на средства продажі квартири і о тому, що при оформлення буде більше платеж за це. Хочу сказати, що вже 21 год существует оформление субсидий, и ни разу таких случаев не было. Также на назначение субсидий сейчас не влияет наличие автомобилей 2 и больше, наличие жилых помещений 2 и больше, а также если в составе семьи есть люди, которые не работают. Пожалуйста, учтите это и приходите к нам оформлять субсидии.